Створили пожежну бригаду в Прокураві в листопаді минулого року. Селяни-самотужки будували приміщення та облаштовували його під потреби рятувальників. Петро Семчук був майстром на цьому будівництві. Розпочинав його зі своїм односельчанином. Кошти бралися з села. Люди здавали гроші. Хто 50, хто 100, хто 200 гривень. А строїли ми своїм селом. У нас є багато хлопців, строїтелів у селі. Тут у нас люди і на цемент дали гроші, привезли, розгрузили, потім блоки привезли, розгрузили. Зібрали хлопці, ми мурували 2-1,5 дня, потім штукатурили знаружи, зсередини, потім набрис робили. Володимир Павлюк також працював на будівництві. Каже, що без пожежної частини в селі важко. Кожен, здавалося, це не було. Фактично всі здалися, це ніхто не казав, що не потрібно. Ні. Кожен знає, що таке біда, бо пожар – то є пожар. Чи пожар, чи люба стихія – то є біда. Треба допомогти. У нас село дуже дружне. Чи пожар, чи якась всі сходяться, це не як пожарної ще не було, то всі сходилися. Повірте, що леда у нас трагедія, усі є. Усі працівники бригади – місцеві жителі. Всього їх 15. Щоправда, на пожежі, розповідає командир рятувальників Богдан Матійчук, виїжджають не всі. В середньому статистика у нас була 6 викликів на рік. Але за рік, цей, що ми вже працюємо, у нас було 9 викликів від нового року. Літо спокійно прийшло, зима, весна, були пожежі. 3 пожежі були в нашому селі, а 6 пожеж було у Космач, Брустер. Так. Стайня, кухня, хата була. У Шепоті була масштабна пожежа, згорів комплекс. То була зима, десь лютий місяць. То там була сама більша пожежа. Василь Дручків працює в пожежній частині від початку її створення. Розповідає, що навіть не вагався, коли йому запропонували йти в рятувальники. Погодився піти, бо для села це дуже, дуже потрібно. У нас були часті випадки давніші пожару і вирішили зробити таку добровольчу команду, пожежну частину, щоб було в селі, щоб скорше. Бо раніше кось обслуговував, їм далеко, 24 кілометри, поки доїдуть, самі розумієте. Багато часу займало. І так створили пожежну добровільну команду, набирали людей, запропонували, хто захотів. І пішов пожежником. Тут недалеко живу. Про створення частини в Прокураві заговорили ще кілька років тому, коли в селі трапилися великі пожежі. 3 з них були смертельними. Тоді з Космацької об'єднаної територіальної громади, до складу якої входить Прокурава, забрали старенький Урал, який готували до списання, та переобладнали його у пожежну машину. Він так стояв у нас, а через деякий час була програма європейська, що можна зробити добровільну пожежну частину по гранту Європи. Тоді нам предложили це, але була умова, що треба мати бокс і покласти. Тоді я зібрав схід селян і кажу, така є ситуація, нам може допомогти Європа з наукою пожарників, з технічним забезпеченням пожарної частини, але треба покласти бокс. Далі за кошти Космацької громади придбали костюми для пожежників та ще деяке обладнання. Також поруч із боксом збудували невеличку кімнату, де можуть відпочивати рятувальники. Крім свого населеного пункту, пожежники обслуговують і сусідні Шепі та Брустури. Та навіть допомагають рятувальникам із Космача. Створювали добровільні пожежні бригади на Прикарпатті за проєктом вдосконалення системи цивільного захисту в об'єднаних територіальних громадах за підтримки програми «Юліт з Європою» та Асоціацією добровільних пожежних громад Республіки Польща. З нашої області брало 5 об'єднаних територіальних громад: Космацька, Рожнівська, Ланчинська, Матеєвецька і Старі Богородчани громади. Вони були тут на місці, дивилися сили, засоби, які є, знайомилися з командою, проводили тренінги, були навчально-знайомчі візити в Польщу, де вони там дивилися, як воно працює. Лена Маріщин, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Прикарпаття.